день народження Хмельницького містяни й гості обласного центру провели спільну молитву за мир в Україні. Біля пам'ятника Ангел Скорботи священники всіх конфесій попросили Божого захисту для українського народу. Гинуть навколо люди. Одні гинуть за батьківщину, за свої родини, за своє місто, віддаючи своє життя Богові, віддаючи своє життя друзям і всім нам, щоб ми жили. Кожному своєму творінню ти призначив місце в часі і просторі і дав заповіді для виконання нам, людям. Тож просимо Твого благословення, Господи, за мир у нашій державі. Змилуйся над народом України, дай кожному богошукання, відверни від злих доріг, наверни до покаяння, щоб зупинилося кровопролиття на сході, щоб не гинули наші сини і не сиротіли діти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв репресій і голодоморів, героїв Небесної Сотні, а також учасників антитерористичної операції на сході України. Серед тих, хто сплатив найвищу ціну за мир у власній державі, опинився і Максим Яровець. Молодий офіцер і пішов, куди держава покликала. На війну пішов. Загинув. Проробила дитя 8 місяців, ці руки винянчили, батьки вивчили, держава забрала. Як прикро такої молодої людини, 21 рочок, воно ж бідне нічого не бачило. Квіти до пам'ятника зі сльозами на очах, шаною і болем. Містяни дякують захисникам за спокійне життя. Всім, хто і сьогодні зі зброєю в руках відстоює свободу. Господь з ними, що Господь милостивий, що Господь те, що вони є на передовій, дасть їм сили і надалі захищати нас, щоб не прийшов ворог сюди на нашу землю, і що вони захищають тут своїх батьків і своїх дітей. А ще священники закликали до єдності у суспільстві, адже лише разом можна долати ворогів. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але позбави нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава на віки віків. Амінь. Це живописна майстерня «Просто неба». На 20-метровому полотні викладачі і вихованці місцевих шкіл мистецтв створюють щасливе місто. Спочатку наносять контури олівцем, потім розмальовують акриловими фарбами. Ми зобразили флешмоб. Танцювальний флешмоб, який відбувався в нашому місті, тому що я думаю, що це були задіяні багато людей, багато і дітей, і це піднімало як мінімум настрій усім хмельничанам, що дозволяло нам якби позитив отримати. І ми хотіли зобразити ось цю радість, цю і сучасну тематику взяли в нашому Хмельницькому. А тут хмельничани перевіряють знання з історії. Місцеві освітяни влаштували інтелектуальну лотерею. Той, хто дає правильну відповідь на запитання, отримує солодкий подарунок. Ми вирішили нагадати нашим хмельничанам про те, що у нашій країні відзначається цей рік, так? Як відзначається сторіччя Української революції. З цієї нагоди ми підготували гарні такі виставкові стенди і проводимо квест на знання цього періоду нашої історії. Пані Тетяна запевнила, виграти в квесті може будь-хто, головне – мати кмітливість. Питання заскладні, звичайно, бо й події були тоді складні в суспільстві, але ми підготували найлегші і підказуємо, і на стенді теж є підказки, що дуже подобається дітям і батькам, і взагалі всім мешканцям Хмельницького, які погодилися взяти участь у нашому квесті. Опанувати навички плетіння фенічок, браслетів дружби готова допомогти хмельницька студентка Катерина. У майбутньому дівчина планує організувати майстер-класи з рукоділля, поки ж плете сама і підказує іншим, як це робити. Лише з хорошими думками потрібно плести фенічки. Я беру як пряжу, так і нитки муліне. В основному я беру оптом, так виходить дешевше, і потім використовую це, довго ними користуюсь. Плету, допустимо, вузеньку фенічку можна сплести буквально за вечір. Якщо вже ширша робота, як ось ця, то її
десь на неї йде тиждень. А тут хмельничани дізнаються про свою вагу і зріст, вимірюють тиск і рівень цукру в крові. І все під пильним наглядом медиків. Перевірити стан здоров'я вирішила і пані Марія. Ну так більш в нормі. 130 на 85 – то це норма. Ну і сахар теж в нормі. То ви така здорова собі жінка. Дуже. Дякую. Виставку техніки організували в Хмельницькому силовики, прикордонники та надзвичайники. Піротехніки показали пристрої для проведення робіт з розмінування місцевості, засоби зв'язку і знешкоджені вибухонебезпечні предмети. Серед раритетів – корпус від міни. Корпус від міни ПМД-6 – це міна, корпус міни, який використовувався ще в Другу світову війну. Тобто він найпростіший, вигодно з дерева. Він був виявлений в місті Шепетівка. При обстеженні місцевості було виявлено деяка кількість вибухонебезпечних предметів, а також корпус від цієї міни. Історія Хмельницького на фотографіях, спортивні, театральні здобутки його жителів. Різні конкурси і розваги доповнили святкування Дня міста. А ще з нагоди свята хмельничани разом з гостями танцювали просто неба. Ми сьогодні грали для спільки поляків, яка приїжджала сьогодні до нас. Ми їм давали такий міні-концерт. Ми співали, танцювали. У День міста свій завершальний акорд зробив літературний фестиваль «Слово єднає». Цього разу до Хмельницького з'їхалися письменники і поети ледь не з усієї України. Літератори відомі не лише на теренах нашої держави, а й за кордоном. Приїхав Василь Шкляр, справді автор багатьох бестселерів книг, брати Капранови, потім це Київ, з Львова. Приїхала Марія Чумарна, це філософ, журналіст, письменник і особливо педагогічний новатор. У сквері імені Шевченка біля пам'ятника Великому Кобзарю письменники ділилися власними творами. А мені від тебе небагато треба. Просто лише знати, що ти в світі є. Дуже приємно мені особисто вже ось втретє бути присутньою на такому гарному літературному святі. Святі, яке об'єднує отих людей, які, можливо, дивляться на світ дещо інакше. Можливо, гостріше, можливо, глибше, можливо, більш болючіше. І дивлячись ось так, навіть не поглядом, а дивлячись душею, потім створюють оте, що може на якусь мить стати для когось істиною. Тиждень імениті гості з різних міст і місцеві письменники зустрічалися з поціновувачами художнього слова. Кажуть, у Хмельницькому таких чимало. Тому не дивно, що літературний фестиваль «Слово єднає» щороку збирає все більше учасників. Хмельницький – один з небагатьох обласних центрів, який на День міста організує літературну програму. От чесно, це настільки приємно, бо у нас в Києві пиво, попса, ну, взагалі все. Окрім того, в Україні 27 тисяч населених пунктів. І кожен з нас не може об'їхати всі 27 тисяч, тому у нас є персональна, кожного своя мапа України, і там тільки ті міста, де є люди, до яких варто їхати. У Хмельницькому є люди, до яких варто їхати. А поруч у сквері живописний пленер запропонував містянам і гостям Хмельницького роботи юних художників. Вихованці дитячої школи мистецтв представили тут власні роботи про рідне місто. Роботи цікаві. Видно, що вони, тому що в мистецтві є около 200 різних направлень. А це різні техніки. Учитель, видно, їх учить, во-первых, архітектурний пейзаж, портрет, фігура чоловіка, техніка, дуже тяжело передати. Це треба вивчати, щоб навчитися хоча б от в цьому віці, в літ 14-15, у дітей вже свій почерк виробляється. Молодці діти, що мають захоплення. Кожен, хто як вміє, так відтворює своє бачення. Це учні роблять, діти, я так зрозуміла, що дуже талановиті картини і все. Я як не спеціаліст, але дуже сподобалося. Мистецькі розваги у сквері Шевченка органічно поєднали із чаюванням. Крім того, містянам запропонували свіжу випічку, смажені делікатеси, шашлики і чіпси, а ще різноманітні напої. Смачні запахи привабили на свято чимало гостей, серед яких були навіть іноземці. It looks nice, I like it. The city holiday. I like it. Дуже подобається. Дуже подобається. Каша.
багато людей. Це дуже гарно виглядає. Багато їжі. Дуже класно організували свято, дуже багато гостів з'їхалося. Ми задоволені, настільки розширено, настільки гарно. Добре, ну ви подивіться, кругом димить, шумить і париться, да? Значить добре буде людям. Весь Хмельницький, він яскравий, переповнений самими добрими людьми, напевно, всій Україні. Мені дуже подобається Хмельницький і я рада, що народилась саме тут. Святкування дня народження міста відзначили гучним концертом. Спочатку тисячі хмельничан разом підспівували гурту «Моторола». А запалювала публіку відома ведуча Леся Нікітюк. До речі, саме її юне покоління хмельничан було раде бачити чи не найбільше. Хмельницький з днем народження! 150 країн, 200 тисяч миль у повітрі, а в Хмельницькому вперше за останні 2 місяці. Сьогодні надзвичайно страшно, я можу так сказати, виступати на сцені в своєму місті, тому що прийдуть мої сусіди, мої родичі, мої батьки, всі ті, з ким я вчилася в школі, всі ті, з ким я займалася спортом ДЮСШ номер 3, я надіюсь, я сподіваюся, що прийдуть. От, прийдуть ті люди, в яких я тарилася шмотками на базарі на протязі цих всіх років. Я дуже люблю наших людей, тому що в нас дуже люди всі гостинні і прості. І, скажімо так, так як я звідси, я тут виросла, і я їздила на тій самій маршрутці під номером 2, маршрутом Раково-Гречани. От, я, в принципі, з народу, і з народом завжди, тому мені тут, ну, взагалі приємно, і для мене всі тут рідні, і все тут рідне. Та головним музичним подарунком до Дня міста став виступ гурту «Онука», відомого своїм особливим поєднанням народних мотивів та інструментів з електронною музикою. Дійсно, велике випробування, це велика відповідальність, перш за все, і величезна честь, і дуже складно і страшно інколи не розчарувати людей, тому що мені інколи здається, що, ну, все, що на мене накладено, це більше, ніж те, чого я варта, і що від мене чекають набагато більшого, ніж взагалі я можу видати. Ми намагаємося як найможна чесніше робити, напевно, свою все ж таки справу щодо поєднання електроніки та етніки. Дідусь мій визнаний майстер народних інструментів, і з дитинства я була в такій дуже народній атмосфері вихована, багато в яких колективах брала участь, в хорах, в оркестрах, і це все була така народна творчість, можна сказати. Після 15 років я закупилася електронікою, і таким чином, коли мені виповнилося там, ну, майже 30, я вирішила ці дві музики об'єднати, але так, щоб це було не вульгарно і ні в якому разі не українською піснею в сучасній обробці, тому що це я ненавиджу, я реально, мені соромно, коли я таке чую, і коли українські народні пісні робляться в такі сучасні, жахливі аранжуванні, це, ну, мені реально соромно за цю музику. Святковий концерт тривав увесь вечір 4 години замість запланованих 3, а на площі біля кінотеатру імені Тараса Шевченка ніде було яблуку впасти. Не злякав містян та гостей Хмельницького навіть дощ.